Виконавчий комітет Ужгородської міської ради розпустили. Відповідне рішення прийняли депутати на черговій сесії. Підтримали утворення нового персонального складу виконкому у кількості 10 осіб, а Василя Пензеника затвердили на посаді керуючого справами виконкому. Також проголосували за кандидатури на посадах заступників міського голови. Це Вадим Борець, Іван Дуран, Іван Заведняк та Євген Плавайко. Є певні політичні домовленості. Я вважаю, що ці зміни підуть нам на користь. Є два депутати обласної ради, інший Іван Іванович Заведняк також працював в управлінні економіки обласної державної адміністрації. Є досвід, розуміння, бачення. Звичайно, що у нас і всіх недоліки, і всіх є помилки, і ми від того не відхрещуємося. І я думаю, що шановних наших колег, які вже приступлять працювати фактично з понеділка, є десь свої бачення, це акумулюємо, і це тільки піде на користь, на розвиток нашої громади. Тому що там всі ці дописи, які пишуть, там всі ці там телеграм-канали незрозумілі, це все дурниці там, про всякі там тиски, утиски. Подальшу долю звільнених заступників міського голови також вже стало відомо. Фартух Шокір Іванович очолить департамент новостворений, і Артем Погрел також очолить новостворений департамент. Василь Пензенник, який працював моїм заступником, буде працювати керуючим справами. Вадим Олександрович Порець залишився, а Юрій Васильович, напевно, Рахівський буде звільнений, тому що я йому запропонував іншу посаду, він від неї відмовився. Депутати також обговорили проєкт рішення щодо надання пільг комунальним закладам міста. Якщо взяти обласні заклади охорони здоров'я, то за рік це 1,4 мільйони пільги. Крім того, заклади обласні охорони здоров'я здають свої приміщення в оренду і заробляють на цьому гроші. Тобто, як мінімум, керівники закладів мали би прийти на сесію міської ради і аргументувати, чому їм потрібна ця пільга. Вони ж заробляють гроші на тих приміщеннях, які знаходяться на тій землі, які ми даємо їм безкоштовно. Даємо пільгу, і міський бюджет втрачає 1,4 мільйони тільки на обласних закладах охорони здоров'я. Крім того, про найзначний музей мова. Найзначний музей заробляє також гроші. Давайте всім звітимо від земельного податку. Якщо ми робимо цей крок, то керівники цих підприємств мають зараз стояти тут в залі і пояснити депутатам, чому вони потребують цієї пільги. Мова йшла про надання пільг трьом закладам – Центру комплектування, обласному госпіталю ветеранів війни та краєзнавчому музею. Вартість тої пільги в межах року – це 92 тисячі 500 гривень. Сьогодні ми підтримали, надали таку пільгу. Ну, якщо це медичний заклад, то краще ті кошти хай п'ють на лікування, наприклад, хворих. Це фактично, ми надаємо таку допомогу, наприклад, медикам, а вони, значить, не будуть сплачувати нам, вони нададуть цю допомогу самим. Це, в принципі, якби з одної кишені перекладаємо в другу. Вони сплачують нам, ми їм допомагаємо. Фактично, ми їм надали пільгу, я не бачу ніякого. Крім того, затвердили депутати низку програм життєдіяльності міста. Не обійшлося і без приємного вітання спортсменів. Грамоти за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, високий професіоналізм, активну життєву позицію та пропаганду здорового способу життя вручили вихованцям ватерпольного клубу «Ужгород». Нещодавно вони стали срібними призерами чемпіонату України з водного поло серед юніорів.